Бані нового храму піднеслись на розі вулиць Інститутської та Молодіжної, що неподалік від Хмельницького національного університету. Ця подія стала святом для усіх хмельничан. Зведення нового великого храму – непересічна подія в місті. Ми під цим куполом єднаємося, підтримуємо один другого. Ми з дітками, у мене теж двоє діток. Приїхали на літургію божественну. Це завжди радість, тим паче в такий час важкий. Новозбудований храм освячено на честь Преображення Господнього. У євангельській історії, коли на горі Фавор Боголюдина просіяла небесним світлом, прихожани бачать образ перемоги добра над злом. Церква нас закликає до правди, до миру, до любові. Дякуючи любов'ю, ми можемо один другого зрозуміти і керуватися в цьому нелегкому житті. Свято-Преображенський храм почали будувати 6 років тому. Поки тривало будівництво, прихожани південно-західного мікрорайону молились у тимчасовому приміщенні. І ось завдяки їхньому молитовному і трудовому подвижництву божественний фавор з'явився і в місті Хмельницькому.